Найвище місце в суспільстві Київської Русі посідав князь або члени князівської династії. Вони володіли землями і приймали всі найголовніші рішення в державі. Крім того, досить привілейованою верствою населення були й бояри. Вони складалися з дружинників, членів місцевої знаті. Вони мали землю, яку мали право передавати у спадок. Досить вигідне положення займали також представники церкви. Вважається, що з 988 року, коли було охрещення Київської Русі, попи завжди користувалися пріоритетом. Їм надавалися землі, монастирі, будувалися монастирі, яким обов'язково надавалося великий клаптик землі. Крім того, привілейованому класу населення служили або поклонялися селяни. Слід зазначити про те, що селяни поділялися на три категорії: це селяни смерди, селяни закупи та селяни-рядовичі. Селяни смерди вони були вільними, мали землю, але за її користування сплачували князю данину. Якщо ж вони займалися сільським господарством, то теж сплачували данину з свого господарства. За часто смерди служили у війську князя. Закупи це ті ж самі смерди, але свого часу взяли гроші в борг у Феодала, які тоді називали купу, але не змогли віддати. Рядовичі це теж вільні селяни, які проживали в своїх будинках на арендованих у князя землях, за це мали сплачувати данину Феодалу. І працювали за угодою, яку називали рядом. Найтяжче положення було у рабів. Вони не мали власних, власного житла, вони не мали землі, тому змушені були працювати на феодала лише за їжу.